Друзі, привіт! На зв'язку бунтарка. І зараз я покажу вам процес створення однієї з ілюстрацій челенджу. До челенджу скетч-марафон бунтарки. Щось, коротше, мені зранку трошки важко прокинутися. Але все-таки я беру 21 на 23 сантиметри холст. 500 dpi і розкреслю собі таким чином композицію, щоб ось тут у мене з'явилася ось ця кулька, ось тут у мене буде і підставка, далі тут будуть типу ковдрочки, і як простіше буде спочатку показати саме квадратиком одну ковдрочку і квадратиком іншу ковдрочку. І хочеться зробити тепер більшу кулю і більшу підставку. І хочу ще показати ось ці дошки. Готово. Тепер я беру більш непрозорим цей шар, роблю, натискаючи на літеру N, і створюю новий шар, на якому вже буду робити більш культурно те, що я накидала по композиції. Тут у нас іде куля на підставці з деревини, тому я беру і так само цю текстуру дерева роблю. Якщо у вас будуть трошечки, скажімо так, дивувати звуки на задньому фоні, то у мене є два пацючки, Степан Андрійович та Кузьма. І вони трошки люблять гаситися, тому будуть іноді дуже цікаві звуки за кадром. Але не лякайтеся, ні один пацючок не постраждає. Так, я одразу тут бачу текстуру дерева, тут така подзьобана кора. Мені то дуже то подобається. Знаєте, воно нагадує ніби лусочки. І я ці лусочки показую. З цього боку так само. Я десь можу навіть трошки поштрихувати чи потонувати. Але для початку я вже хочу їх всі попроводити, так як вони є. Далі я трошки віддаляю референс. І нам треба створити враження, що це сама оця куля із підставкою, так, вони важкі. Тому я трошки візуально приминаю саме ковдру, щоб скласти враження, що вони її придавлюють гарно. Тобто сама ця куля на підставці, вона є важкою. Так, і до ось цього моменту тут я закруглюю. Ось так я загинаю це все і по формі можу навіть трошки поштрихувати. Тут у нас по формі теж, де глибша складка, я її тоном одразу ж теж показую. Є. Тепер у нас є одна ковдра, яка складена, так, і під нею інша. Тобто ми маємо зараз зрозуміти, як у нас складена ця верхня зелена. У неї ще є китички, і ми ці китички також маємо показати. І вони не тільки зверху, тобто тут іще під ними є, так, складена ковдрочка. І так само тут десь її низ. І відповідно знизу так само будуть йти ось ці китички.
І друга ковдра складена вдвоє. І ті киточки, вона навіть ось так буде розвернута. Але там ми теж будемо бачити трошки киточок із червоної ковдри. Тут ми можемо зробити натяк на те, що тут є в нас клітинка. Візеруночок, до речі, дуже цікавий. І я би хотіла зробити ось так цю ковдру. І ось так, то вивести її. Не обов'язково змальовувати прямо все так, як є на ковдрі. Можна якісь основні моменти собі намітити. І далі вже танцювати так, як захочеться вам. Тут я зроблю трошки коротше, візьму гумочку, підітру. От, і тут докладу. І тут у мене теж буде візеруночок, клітинка. От, і тут, і тут. І тут так само. Ось. Далі. Тепер у нас саме цікаве, це лишилася куля. Так, поки я зачепилася знову за кору, я роблю кору і одразу чіпляюся за кулю. В кулі є дно, яке зроблене в вигляді засніженої такої галявинки. І є три ялиночки, сама низенька, сама висока і з лівої сторони середня. Намічаю капелюшок, голову і пузико у сніговичка. Капелюшок тепер я заокруглюю. Так, що тут у нього в руках, я роздивитися не можу. Тому я йому просто зараз надіваю шарф і роблю йому руку в рукавичках. І другу руку. Можу йому ще доробити ніжки, тому що ми ж з вами робимо не копію. Тепер я стилізовано зображую гілочки. Одна ялинка, друга ялинка. Тут у нас третя ялинка, сама маленька, ми її гарно бачимо. Тут у нас такий жирний блік, тут, знаєте, ніби купол такий є. І для того, щоб рівненько у нас було показано дошки, я проводжу лінію, затискаю пенсіл, не відпускаючи, і ліворуч по екрану натискаю пальцем. І в нас рівна лінія дошки. І так само тут я роблю. Все. Тепер дивимося ще. Ну, десь там є лінія горизонту, я її теж намічаю. Мені ці дошки здаються занадто широкими, і я собі так проводжу ще посередині умовно. І тут ще проводжу, і тут ще проведу так само лінії. Тепер для того, щоб дошки були більше дошками, я додаю візеруночка. Це умовно день челенджу, коли просто скляна куля має це бути. Так, є. Вимикаю те, що знизу. Створюю новий шар плюсиком. І починаю із ковдр, мабуть. Вибираю колір.
роблю більший розмір брашу. Заливку робіть таким брашем, такими пензлями, якими зручно вам. Не обов'язково робити і шукати прям таке, як у мене, тому що в кожного свої приколи, в кожного своя методика, своя техніка. Тому не обов'язково робити все так, як у мене. Адаптуйтеся під себе. Кому прям геть сильно захочеться таке, як у мене, ви можете мені написати. Будемо балакати. Є. Далі я роблю заливку дерева. Ну, таке більш до чорного. Чорно-коричневе. У мене браш з такою прозорістю трошки. Мені доводиться деінде двічі проводити. Тут більш світло падає, я собі його намічаю. От. Тут більш темніше з цього боку, і я одразу темніше і роблю. Є. Хочу ще один пустий шар, піду з цим верхнім шаром кольору зробити, і роблю дошки. Можу здублювати шар з ковдрами і склеїти його, тоді вони будуть менш просвічувати. З дошками я бачу, що так само вони, ой, потребують додаткового якогось освітлення. Я їх поки затемняю. Отак от. І пішла наверх робити кулю. Поки я записую, я згадала, що я завтикала на цьому айпаді. Зараз я малюю на iPad Pro 11 дюймів 2018 року. І на цьому айпаді я забула змінити інтерфейс програми. І мені зараз трошки соромно, але я вже пізнувато згадала, тому... Якби я записувала на 12.9, там вже англомовний інтерфейс. Коротше, бунтарка трошки завтикала. Ну, але що, прошу не кидати тапками в мене. І дякую за розуміння. Тепер ялиночки. Так, що мені треба? Я беру знову свою Old Brush і починаю заливати ялиночки. Ялиночки залила. Якийсь темний капелюшок цьому сніговичку, так. Світлим самого сніговичка, галявинку, червоні в нього рукавички. Так, і хочу червоний шарфик йому зробити. Ось так. Так, поки все добре. Так, можна робити непрозорим цей шар. Я один шар здублюю, непрозорість поверну на місце і вимкну. А тут я ось... Ой, фу, що це таке? Ось так от зведу, поки оцей шар в мене залишається. От, а тут уже все склеєне. Отже... Давайте почнемо з того, що ми допиляємо ялиночки. І одразу можна робити рукавички. Беру більш світлий колір. Висвітляю і темним показую, де ж у нас оці кордони, де об'ємчик. Ось так.
капелюшок. Для того, щоб взагалі челендж, для чого тут у нас іде тут, то для того, щоб розмалюватися, спробувати одразу декілька стилів, спробувати себе в тому, щоб привчити себе до регулярності, тобто малювати кожного дня, а не тоді, коли приходить муза, тому що якщо ми говоримо надалі про фріланс, наприклад, це робота, і окрім того, що ви малюєте на замовлення, ви ще кожен день маєте підвищувати свій скіл. Тому дуже важливо працювати над цим кожен день і над собою. Заливаю пузико і, як бачите, вже починаю перекривати всі ті лінії, які використовувалися, в принципі, при побудові. Тут я можу такими штришками натякнути на те, що шарфік у нас в'язаний. Темний колір беру з капелюха і показую, що тут у нас є гілочка. Тут також гілочка, і на ці гілочки, в принципі, надіти у нас надіті рукавички. Хочу зараз затемнити. І беру зараз темний колір. Хочеться мені тепер перескочити на ялиночку. Знизу ніби роблю кольором гілочки. І тепер беру колір такий, знаєте, браш м'який, і трошки протираю. Протираю саму роботу, саме кулю, для того, щоб просвічувалась вона трошки на задній фон. Тому що в нас куля не біла, а вона трошки просвічується. От, тому я хочу, щоб вона отак от просвічувалася саме відносно фону. Тепер беру білий колір і роблю її контур. Можу одразу зробити таку дугу, затримати і пальцем натиснути. І тоді вийде більш-менш ідеальна куля. Плюс від ялиночок піде такий, ніби, знаєте, зеленкуватий. Плюс у нас ось тут іще зелений, зелена ковдра, зелений плед. Я не знаю, до речі, як буде плед. Плед так і буде. Ковдрочка, покривальця. І тепер беру і замиваю трошки, щоб вона в нас все-таки трошки розмитенька зараз була. Знову беру зелений колір. І отак по контуру проходжуся. Витираю те, що зайве. Знов беру замивку і розмазую по краях. Ось так. Тепер можу взяти коричневий колір і трошки погуляти по підставочці, тому що зараз у нас підставка загубилася. Щоб вона не губилася, нам треба її трошки виділити. І можна виділити кількома способами. От один із способів. Зараз я її трошки деталізую і додам їй насиченого кольору.
І темніший колір додається саме на тіньову сторону. Тепер можна взятися за плед. Трошечки, от я втомилась, наприклад, від кулі, від ялинки, так, я пішла гуляти по пледу. Де завертається, він у нас буде темніший. Для чого, ось для чого я дублювала, в принципі, шар. Для того, щоб зрозуміти, де в мене що знаходиться. Тут він ніби аж трошки блідіший, а ще я дивлюся, що він такий більш холодний зелений. Всі кольори я підбираю на око. У мене немає заготованих палітр, я їх не люблю, бо вони обмежують, скажімо так. Це не та робота, для якої варто зараз, от в даному випадку, робити якісь окремі палітри і зберігати їх. Для потокової роботи, для серії ілюстрацій, щоб зберегти колірну гаму і так далі, так, є сенс. А для того, щоб просто робити ілюстрацію так от по серії, по темі челенджу, я вважаю, що це хороший спосіб потренувати ваше око для того, щоб воно могло аналізувати і підбирати кольори. Є, тепер бачу, є тут червонястий. Я беру її раз, два, три. Зробила. Тут червоний можна додати. Так, тут чіткіший. Хочу ще тут. Бачу, є сіренький. Раз, два, три. Ось так от хочу додати. І тут хочу додати. І тут. Тут, тут, тут. Ось так на свій смак зробила, плюс у нас ще є колір цей трошки в китичках, вимкну шар, темний зелений візьму. Виділю китички. Мої пацючки щось там шкребуться собі в квітці. Боже, не знають вони, коротше, що таке зараз, що зараз відбувається. І, мабуть, зараз так по кайфу, що капець. Є. Так, тепер роблю ще червоний плед. З червоним пледом трошки все краще, тому що, в принципі, його можна трошки потонувати. І тут є шматочок от темного, шматочок світлого. Шматочок темного, шматочок світлого. І так само тут. Головне ще натякнути на те, що він об'ємний. Так, і тут можна його підкоротити і додати саме... Що це в нас таке? Підлога, стіл. Ось так от. То дати зрозуміти, що він у нас не такий же прям здоровецький, як я його намалювала з самого початку. Так ми його трошки підрізали. Вирівнюю з цим пледом. Тут можу підштрихувати просто. Тут я хочу витерти і кепички по-новій промалювати. Так, і тут яскравіші ніби. І ще беру зелений колір і трошки сюди отак оці киточки вивожу з верхнього пледику,
щоб вони гарно перепліталися. І тут, от я хочу додати ще тут квіточок трошки, і ніхто мені цього не заборонить. Тепер бачу, знову загубилося моє деревце, так, підставочка. І я знову йду і додаю деталі в підставку, плюс затемнюю знову з правого боку. Ось так. І текстурку кори не забуваю. Завдяки цій текстурі оживає все. Так, я відпочила від ялинок, можна до них повернутися. Гуляємо по всій роботі для того, щоб не втикати з пропрацьовкою. Тобто ви відпочили, щоб не засідати над якоюсь однією деталлю і не мусолити її. Там малюєте ялиночки. Окей, задовбала вас та ялинка, ви такі, окей, у мене ще є там знизу плед, у мене ще є там шапка на сніговичку, у мене є ще от задній фон, ми зараз до нього доберемося. Так, тобто не сидіть, не колупайте ви ту одну ялиночку півгодинки. Це живий скетч, це не мусить бути щось таке, на що ви потратите півжиття і все одно будете, можливо, навіть незадоволені результатом. Тому гуляйте по всій роботі, це вас навчить якоїсь мобільності, по-перше, що ви зможете тако дивитися і вловлювати всю роботу цілком, так? Плюс до того ви себе прокачаєте в плані уважності, і ось так от гуляючи по роботі, ви будете помічати, от, оп, я малювала тільки що ялинку, зараз іду і роблю от на пледику такі от акценти, тому що от я побачила, що вони тут будуть в тему. Для мене, так? І на квіточки так само тепер накидую, і ще десь там червоний побачила, тобто я гуляю, можливо, це для когось є проблемою, так? Тому що, ну, ви ніби скачете з одного на інше, але з другого боку, для мене це дуже хороший прийом, тому що я не втрачаю загального бачення картини і загальної атмосфери. Спробуйте таким методом, так, методом переключення. Можливо, він саме вам стане в нагоді і в допомозі. Так, а тут я хочу. Додати трошки такого, знаєте, штрихуваннячка. І текстурки ще додала. І, боже, ця підставка просто вогінь. Так, тепер я беру і накидаю на гілочки трошки снігу, тому що в нас ялиночка припорошена. Десь випав сніжок, трошки більший браш роблю. От, і накидую на гілочки трошки снігу. Так, тут у нас верхівка найнижчої ялиночки. Так, рукавички. Одна, друга. Гудзики. Ось так. І тепер я би хотіла піти погуляти по дереву. Для цього я беру більшенький розмір. Так, і там, де в нас щілинки, можна, в принципі, поробити таке саме. Плюс ось тут, де я промальовувала, скажімо так, текстуру дерева, тут так само можна взяти і поробити
щілиночки. За рахунок ось цих щілинок і промальовки більш детальні, ми зробили, протерли нашу кулю. Бачите, воно дуже гарно просвічується. Тепер я беру такий більш до дерева схожий колір. І трошки ним прокладаю. Не забуваю, що більш темніше у нас в цьому правому кутку. І я цей правий куточок теж пропрацьовую. Хочу взяти світлий колір і так гарненько пропрацювати. Є. Вимикаю. А, верхній шар у нас вимкнений. Значить, що я беру і протираю. Ось цю роботу так зверху, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Я вимкну шар з деревиною і повитираю зверху. Тепер вмикаю, беру темний колір і допрацьовую. У мене таке більш живе воно все, деформоване, але мене від цього прямо пре. Люблю я такі роботи. Переходжу на найвищий шар, пустий створюю. І зараз треба підібрати браш, яким... О! Можна поробити ці блискітки. І давайте підемо в світло. Світовий. Світова якийсь тут є. І світову є піру. І ми так його беремо, шпунць. І що ще в нас так? Що мені не сподобалося, я його тако замила просто і все. Ох, але мені не подобається все, так що я беру, витираю це все. І шукаю, мабуть, художні, ні, краски. Так, і беру плоский браш. Це стандартний. І намагаюся. А ну-ка, щось це мої експерименти якісь були. Я в себе знайшла. Стабілізація. Стабілізація, фільтрація. Окей, давайте глянемо. Отак от. Мені подобається. Мені подобається. Це я щось експерименти з брошами ставила. Кому прям зайде, як я цим брошем зараз щось тут витворяю, то напишіть мені, я скину його в групу. Туди ж, де буде і фотореференс на цю роботу. Хоча, в принципі, тут референс гарно видно. І на відео, але все-таки. Так. І можемо тепер детальки на шарі з кулею. Браш для деталей, я думаю, в кожного є. У мене це незмінний Liquid Ink. І я зараз беру і пропрацьовую детальки.
Ну, тобто як? Я підштриховую щось, десь беру чорний колір і прямо контуром роблю, десь доштриховую детальки. Тобто тут вже пішла така внутрішня робота, я зараз не особливо думаю, я просто відпускаю руку і вона робить, що хоче. Двояко прозвучало, але все-таки. Так, тут можна доштрихувати, тут можна теж горизонтально доштрихувати, можна тут ще штрихи пустити, так, ось тут. Можна взяти такий салатовий колір і трошки пройтися. Але більш, мені здається, холодний було би краще. О, так. Такий холодний колір. Я вже, в принципі, не дивлюсь на референс. Я не знаю, чому я його ще досі не закрила. Але якщо вже не закрила, була на то причина. І я навіть знаю, чому. По-перше, я хочу додати ще ось такого яскравого червонястого. На сам плед. Ось так. І є ще в нас така штука, називається гірлянда. Новий шар роблю. Роблю такий сіренький беру. Так, мабуть, сіренький. І зараз проводжу. І роблю ось такі штуки. Десь тут вона продовжується. Тут вона може у нас виходити. Роблю з такими колами ніби. Є. І тепер на новому шарі роблю помаранчевий і таймлайнс візьмемо, нормально буде. Так, роблю жовтенький. Але дублюю. І вибираю режим, екран, нижній шар, беру розмиття. І так само беру ось освітлення основи. Розмиття. Ось так. Нижній шар з контуром саме цим от нашої гірлянди. Ось, затемнення основи. Ось так. І, в принципі, все. Максимум, що це можна ще піти, я здублюю, про всяк випадок, і піду в криві, пограюся з гамою. Наскільки вона повинна бути яскравою, і так само з фоном. Я здублюю про всяк випадок. І теж піду в криві, пограюся. Ось, можна зробити отак. Воно таке більш атмосферненьке. От. Так що можна іще, до речі, піти на верхній шар. І ліквідинг знову візьму. І я ще побачила, знаєте що? Що куля
вона відсвічує таким ніби зелененьким вся. От, я хочу зараз акрилом зробити їй ніби такий зелененький підфон. Або навіть не підфон, а ось тут. І режим поміняти. Так, мені не видно. О! Що це в нас? Належення. Шикарно. І тепер я з бліком теж трошечки поменше зроблю. І режим освітлення основи, мабуть, так, чи додають належення. Належення і пороблю так само Liquid Ink жовтий. От. І я пороблю ось ці, ніби, знаєте, бліки світленькі від самих гірлянд. Ось чого не вистачало. От. І тепер, в принципі, вистачає вже і бліків. Так, по формі. Ось. Ось воно. Можу взяти сіренький, трошки підштрихувати. Ось так, от тут десь закруглити. Все, ну все, ось так от. О, тепер мене влаштовує. Плюс можна ще деінде висвітлити саме виступаючи на нас частинки цієї проволоки. Так, тому що воно не скрізь буде світле, десь воно буде темне. Десь воно буде на нас виступати. От, і таким чином буде створюватися ефект об'єму. Так що, в принципі, цією ілюстрацією я теж дуже задоволена. От, малюйте, публікуйте, відмічайте мій аккаунт. Самі кращі роботи, як завжди, я опублікую. Вся інформація в описі під відео. Це я мала сказати на початку. І не забудьте тиснути вподобайку, підписуватися на мій канал і натискати на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Всіх обняла, припідняла, цьомнула. До наступної зустрічі!